Дискримінація – дуже важлива проблема, з якою стикається безліч людей по всьому світу. І війна не час, щоб забувати про це. У день соціокультурного розмаїття і боротьби з дискримінацією ми запитали мукачівців, чи стикалися вони з нею. Ні, не стикалася ніколи. Тут закрихачили мене не стикали. І я ходила і по Україні, і по Росії. Нічого не було. Розумію, що таке дискримінація. Напевно, думаю, що не стикалася. Вважаю, це, звісно, погано. Цього немає. Щодо раси, щодо зовнішньої. Особисто я не стикалася з дискримінацією особисто до себе, але, звичайно, було свідком того, що до людей було дуже таке привзяте ставлення, агресивність і так далі. Звичайно, для мене це дуже некомфортно, викликає таке відчуття, знаєте, тривоги. І все-таки ми демократична, в першу чергу, країна. І хочеться, щоб такого процесу, як дискримінація, в нашій країні просто не було. Право визнає дискримінацією такі види утисків. Дискримінація – це не менш прихильне ставлення до людини в конкретній ситуації, ніж до інших людей в цілому при такій же самій обстановці. Види дискримінації в цілому є багато. Це може бути мовна, релігійна, своєї віросповідання, також може бути колір шкіри, раси, статі, може бути наявність інвалідності, не знаю, політичне переконання, майнового стану та багато інших. Українське законодавство також розглядає дискримінацію як велику проблему, тож для врегулювання цього питання існують окремі закони. В першу чергу, щодо дискримінації в Україні є прийнятий закон України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Він прийнятий ще в 2014 році. За дискримінацію за будь-якою ознакою передбачені різні види відповідальності. За дискримінацію людей передбачена цивільна, адміністративна та кримінальна відповідальність. Залежно від степеню тяжкості та особи, що дискримінує, покарання змінюється. Самим важким видом відповідальності є кримінальна, яка регулюється статтею 161 Кримінального кодексу України. В даній статті зазначено абсолютно всі види дискримінації, тобто коли особа застосовує дискримінацію щодо якоїсь меншини або до якоїсь конкретної людини щодо вище перелічених ознак, до неї може бути накладена міра покарання у вигляді штрафу або у обмеженому волі до 5 років, або у обмеженому позбавленню волі до 3 років, або обмеження застосування конкретного виду посади, якщо дану дискримінацію було вчинено посадовою особою. Українське законодавство не підтримує дискримінацію на будь-яких рівнях та готове карати правопорушників за утиски інших громадян за расовими, гендерними, релігійними та іншими ознаками. І це дає свої плоди, адже згідно опитуванню, більшість людей на Закарпатті не стикалася з таким принизливим ставленням та ситуаціями.